12 червня у Сингапурі Дональд Трамп зустрінеться з лідером Північної Кореї Кім Чен Ином. Дату переговорів підтвердив американський президент у своєму твіттері. Пообіцяв, що зустріч стане визначальною для миру в усьому світі. Очікує, що Дональд Трамп спробує переконати Кім Чен Ина відмовитися від ядерної зброї в обмін на послаблення санкцій.